Все, пошла запись. Березова кора. Бачиш? Ну да. Оце тещина розпала її буде, бо там берези. Багато. Ну ні, я березу про гарний процес. Душа не все. Та ні. Пашу. Поки приїде, скажемо, всі дрова спалили. Так ми свої привозимо. Ну як я оце хоч все одно на камеру не чутно, як тріщать дрова. Хоч і близько підносиш. Ну пойдемо глянемо, що там з труби. Мог валить. Та зараз побачимо. А не видно, Андрюха. Ну да. Це зараз береться, може чуть-чуть так дати. Вона така підв'ялена. Не, красивенько горить. Навіть при тому, що складняк тут вже. Ну да, открыто помещение, кругом дырки. Ні, ну воно бачите, целенаправлено. Воно йде целенаправлено так, як можна навіть на литі вмазати. Це зараз должен димок іти наверху. Начала смола натекти на всіх. Ну, я понял. Камін вообще хороша штука, якщо в хаті. Ну, ніколи не буде ні сирості, ні влаги. Тільки хороші дровця там. Не соснові, щоб ото не стріляли, вони не полетіли ця. Ну, да.